У нашій бесіді писати апостроф не треба. У слові п'є від пити не треба. У слові б'є від бити не треба. У слові в'є від вити теж не треба. Май мало сяк пишу я, та й сяк ради писати лінгвіста Томаш Калинич у послідньому номері журнала «Оцюзнен». На цьому може було це відео так і кінчати, або я попробую вам розказати, чого епін так. Мене звати Мигаль, і на цьому каналі я старався подеколи розказувати за то, чого ми говоримо так і говоримо, та як би то може записати. Ну, мінімальне таке лінгвістичне вошколування. Низько поговоримо за апостроф та й за то, чого нам його, в принципі, не треба. Кіть ходили сте в українську школу та безюмно маєте натренований звик писати апостроф у цих словах. П'є, б'є, в'є і так далі. Аби порозуміти, чого нам його там писати не треба, раз нам треба порозуміти його функцію, що він там домак чинить у тій такій українській бесіді, котру вас у школі вчили, так? Усе діло у йотованих голосних, який я, є, ю. Бо вони позначають два возможні звукосполучення. Отого нобити «й» плюс голосна, а он нобити м'яткий знак плюс голосна. Значить, у школі вас учили писати апостроф у слові «п'є» руно навто, аби уділити, аби наочно указати у цьому конкретному слові «є» читаться як комбінація «й», «е», а не м'який знак «е». Так? Правда, у русинській бесіді це є абсолютно лишнє, бо буква «п» у нас м'ятко бути не може. А значить, слово «п'є» я годен прочитати лише як «п'є». І, на цьому курта бесіда. А де його писати треба, направду у нас знайдеться невелика жменька слів, де воно бути таке двоакое прочитання. Та й Томаш Калинич каже ож, айно на стикові коріння слова і префікса, якою слові з'їзд, то не треба. Та й лично я думав, що на ту маленьку жменьку слів легше вже затямити, як їх конкретно писати, який уводити окремий печатний знак на таку дрібну кількість трафунків. А направду писати його мусить лише у якихось чужих словах, який, наприклад, Д'Артаньян. На цьому туди раз будемо кінчати. Красно вам дякую, майтеся.